Україна щодня, щохвилини перемагає на різних фронтах. Безпосередньо зі зброєю в руках, на волонтерській ниві, в інформаційному полі. Ми впевнені, що одного дня Україна неодмінно переможе. З вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Герої не вмирають. Вони просто перестають бути поруч. І про подвиги кожного тут, на землі, ми не забудемо ніколи. Зокрема, і про подвиги кременчуцького воїна Олександра Коваля, який загинув 7 вересня на Курщині. Вічна пам'ять та шана українському герою. Вічна слава. З гіркотою на душі сьогодні кременчужани проведжали в останню путь справжнього героя, мужнього воїна Олександра Коваля. 53-річний військовослужбовець загинув 7 вересня на Курщині під час виконання бойового завдання по захисту України та нас з вами. Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим бояк за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Ковалем Олександром Миколайовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 1 березня 2022 року. Займав посаду головний сержант, командир стрілецького відділення стрілецького взводу. Загинув 7 вересня, виконуючи бойове завдання по захисту України. Боцман. Саме так називали відважного воїна його побратими. Один з них розповідає: «Я ніколи не запитував, де Олександр проходив строкову службу. Проте здогадувався, що, скоріш за все, у військово-морських силах ЗСУ. Адже він завжди ходив у тільнику». Перші дні, коли приходилось заступати на блокпости, Сашко відгукувався, заступав. Тобто він і на машині їздив, і заступав. Знаю, тому що нам приходилось спати по 2-3 години на добу. Він виходив з таких ситуацій. І в Авдіївці, і в Новоміхайловці, і в Єгорівці, де так вони були разом. Казали, що з ним нічого не случиться. Це був друг, настоящий побратим, настоящий друг, на якого можна було завжди положитися. Даже не брат, це більше, ніж брат. І всі так вважали. Сьогодні найсміливіші чоловіки стоять на обороні нашої неньки та віддають за неї найдорожче – своє життя. Хто поліг на полі бою, продовжує захищати батьківщину з неба. І наш святий обов'язок – берегти пам'ять про кожного героя. Вічна пам'ять та шана Олександру Ковалю. Вічна слава. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Кременчук передав черговий пакет допомоги українським військовим, зокрема засіб РЕП, генератори та зарядна підстанція «Екофлоу». Детальніше про це розкажуть наші кореспонденти. Кременчук продовжує надавати матеріальну допомогу силам оборони України. Військові звертаються до нашої громади із запитами на різноманітне обладнання. Воно потрібне для ефективнішого виконання бойових завдань, а отже і для пришвидшення перемоги нашої держави. Це інверторні генератори, які тихо працюють, які можна переносити швидко за собою, які дозволяють заряджати і FPV-дрони, і батареї до них, і відповідно заряджати і старлінки, і все інше обладнання, яке хлопцям вкрай необхідне. Ну і, звичайно, передаємо ще одну станцію «Екофлоу», яка теж необхідна для цієї роботи, яка безшумна, яка працює в будь-яких умовах. Ми цій частині дуже допомагаємо з самого початку, в них дуже гарні результати, і дай Бог, щоб дійсно всі були цілі, всі були здорові, і ця техніка допомогла зберегти якомога більше життів наших захисників. Хочемо подякувати місту Кременчук, міського голову Талія Малицького за передані нам генератори «Екофлоу», які будуть допомагати знищенні ворога та будемо відвоювати свої землі. Також ще одному підрозділу вже Збройних сил України передали засіб РЕП. Дуже символічно, що саме сьогодні, в День фахівця радіоелектронної боротьби, наше місто надало таку підтримку нашим бійцям. Віримо, що цей невидимий щит захистить українських воїнів від ворожих дронів та збереже їхнє життя. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Збройних силах України служить багато фахівців, робота яких рятує життя іншим. Сьогодні професійне свято відзначають фахівці радіоелектронної боротьби ЗСУ. Привітання для них у наступному сюжеті. 12 вересня – День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. З нагоди цієї пам'ятної дати захисників привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Щиро вітаю воїнів, завдяки яким ворожі дрони та ракети стають сліпими і безпомічними. Ваша праця – щит для нашої армії. Міцного вам здоров'я, мужності та невичерпних сил на нові звершення. Дякую за ваш невидимий, але безцінний внесок у нашу майбутню перемогу».
Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Служба безпеки України продовжує викривати схеми ухилення від мобілізації. Цього разу їм вдалося розсекретити таємницю отримання другої групи інвалідності, за яку ухилянти платили понад 9 тисяч доларів. Детальніше про це дивіться вже за мить. Служба безпеки України викрила на Полтавщині чергову схему ухилення від мобілізації. Понад 9 тисяч доларів платили ухилянти очільнику обласної профільної медико-соціальної експертної комісії, посадовцям районної лікарні Полтавщини та їх спільниці за сфабриковані медичні документи з другою групою інвалідності для своїх жінок та подальшого оформлення піклування за ними. Ці документи ставали підставою для відтермінування призову і надавали право виїзду за кордон. Посадовці штампували фіктивні довідки для жінок клієнтів, які навіть не проходили медогляду, а тільки купували документи у фігурантів. За оперативними даними, вказаною незаконною схемою скористалася близько 50 осіб. Правоохоронцям вдалося затримати організатора схеми та його спільницю під час отримання другого траншу неправомірної вигоди від клієнта. У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів, правоохоронці вилучили документацію, що підтверджує протиправні дії фігурантів, копії документів осіб, які зверталися до організаторів незаконної схеми, банківські картки, понад 1 мільйон гривень, більше 115 тисяч доларів США та 5 тисяч євро готівкою, отримані незаконно шляхом, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, його спільниці за пособництво у вказаному злочині. Наразі вирішується питання обрання їм запобіжних заходів, а також тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин та учасників чинення злочинів, згодом притягнення їх до відповідальності. СБУ ініціювала перевірку усіх медичних документів, зазначеної МСЕК, які мають ознаки фіктивності. Заходи із викриття і документування незаконної схеми здійснювали співробітники управління СБУ в Полтавській області спільно з головним управлінням Національної поліції в Полтавській області та департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини. Уже другий рік поспіль наше місто бореться із підвищеними тарифами, які Полтава Теплоенерго застосувало до всіх абонентів лівобережжя Кременчука, як фізичних, так і юридичних осіб. Про громадську організацію, яка активно виступає проти тарифного геноциду, наш наступний сюжет. 150, 200, 300 тисяч гривень. У декого це півмільйона, а в когось цілих півтора. Мова йде про борги кременчуцьких підприємців через несплату рахунків за послуги Полтава Теплоенерго. Відколи рашисти розбили Кременчуцьку ТЕЦ, мешканці лівобережжя потерпають від захмарних незаконних тарифів полтавського підприємства. Страждають не лише юридичні особи, але й пересічні громадяни. Вже не перший рік бореться із беззаконням громадська організація «Полтавщина за справедливість» на чолі з Ярославою Фідєєвою. Пані Ярослава теж є підприємицею, тому як ніхто знає, як невиправдані рахунки за опалення ускладнюють і без того нелегке становище бізнесу в часи війни. Нам нараховувати почали захмарні тарифи. Тоді об'єдналися підприємці і з часом приєдналися вже мешканці міста. З того часу в нашій громадській організації вже десь порядку 4 тисяч офіційних осіб. Особисто мені прийшло півмільйону боргу за два опалювальні періоди. У громадської організації вже є прецедент, коли судова справа кременчужанки дійшла до Верховного суду і була виграна. Разом із цим продовжують боротися і за долю підприємців. У нас не один позов до суду, у підприємців це зараз позов знаходиться в касації. Ми сподіваємось на законне вирішення там. Ми не дуже розраховували на законне вирішення в Полтаві. Ми розуміли, що вирішення законне може бути тільки в Києві. Якщо його не буде і в Києві, ми будемо звертатися в європейські суди. І це питання зараз ми співпрацюємо з журналістами з Європи, будуть виноситись і туди. Стукають у всі двері, зокрема й до керівництва Полтавської облради та Полтавської обласної військової адміністрації. Головне прохання – це, аби Полтава Теплоенерго залишило Кременчук і наше місто могло самостійно встановлювати тарифи на опалення. Ми не бачимо ніякого вирішення, тому плануємо звертатися до голови військової адміністрації, їхати. Якщо він погодить цей особисто прийом, це буде група активна робоча і поїдуть. Будемо організовувати
мобілізовуватись. У людей немає іншого виходу. Мешканці платять, у багатьох просто немає грошей цих. Приходять люди, які не їдять, не купують собі ліки, зато влітку платять за опалення. У боротьбі проти Полтава теплоенерго активним учасником виступає і міська влада. Нагадуємо, що на першому поверсі виконкому з понеділка по п'ятницю працюють спеціалісти юридичного департаменту, які безкоштовно допоможуть зібрати та правильно сформувати пакет документів для подання до суду на Полтава теплоенерго. Зараз місцева влада робить позови до суду. До цього ми робили позови до суду безкоштовні. Якщо у людей є свої адвокати, вже є судова практика, по цій судовій практики подавати позови до суду. В цій ситуації об'єднались всі. І підприємці, і мешканці, і влада допомагає, і журналісти, і всі телеканали, тому що постраждали насправді всі і платять всі. Приєднатися до громадської організації «Полтавщина за справедливість» можна через її очільницю Ярославу Фідієву, а саме зв'язатися із нею особисто через сторінку Facebook. Борітеся, кременчужани, і обов'язково поборити варварські тарифи Полтава теплоенерго. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вчительку математики Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка Любов Михайлик нагородили нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський. За яку діяльність відзначають даною нагородою, дивіться далі. Попри непростий час боротьби за незалежність та майбутнє, є люди, які продовжують самовіддано працювати на благо суспільства та виховувати нове покоління. Однією з таких особистостей є Любов Васильівна Михайлик, вчителька математики Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка, яка нещодавно отримала нагрудний знак Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський 3-го ступеня. Я працюю в Кременчуцькому ліцеї номер 5 уже 5-й рік вчителем математики. Педагогічною діяльністю я вже 45 років як займаюся. За результатами атестації, тобто це за результатами роботи, відгуків учнів, батьків, вчителів, була адміністрацією навчального закладу подана на знак Сухомлинського. За результатами атестації, будемо так говорити, отримала таку нагороду. Ця нагорода є найвищим визнанням педагогічних заслуг у системі освіти України і надається за вагомий внесок у розвиток освіти, впровадження інноваційних методів викладання та виховання підростаючого покоління. Отримала її під час вчительської конференції у Полтаві. Звичайно, було приємно, що мене запросили туди. Цікаво було почути там виступи, цікаво було, як відзначали освіту Кременчуччини. Вона завжди у нас на висоті. Є вчителі, які мають таку нагороду у нашому місті, є вчителі, які мають вищу нагороду, будемо це заслужений вчитель, заслужений працівник освіти, але це теж певна відзнака і я вважаю, що відзнака хороша. Попри всі складнощі, з якими зіштовхуються українці через війну, вчителі, такі як Любов Васильівна, продовжують виконувати свою важливу місію – надавати якісну освіту та підтримувати дітей у цей складний період. Зараз, дійсно, дуже складний час, і ми відчуваємо, наскільки складно всьому суспільству. І, звичайно, освіта, як ви бачите, вона працює, ми адаптуємося до нинішнього часу і, можливо, не всі, можливо, погодяться зі мною, але освіта найбільш адаптувалася до військового часу. По-перше, це і виховання, і навчання. Тобто, якщо ми порівняємо ті уроки, які ми проводили на початку війни, тобто це онлайн, і порівняти з тими уроками, які ми проводимо зараз онлайн, то повинна сказати, що інколи ці уроки онлайн проходять краще, ніж офлайн. Звичайно, це залежить і від вчителя, і від учнів. Попри виклики сьогодення, українські вчителі продовжують створювати умови для якісного навчання, підтримуючи та надихаючи учнів своїми досягненнями. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Повномасштабна війна серйозно впливає на емоційний та психічний стан українців, особливо дітей.
що може свідчити про серйозні проблеми зі здоров'ям дитини, на що батькам варто звернути увагу та коли потрібно негайно звернутися до фахівців, розкажемо у наступному сюжеті. Сигнали повітряної тривоги, вибухи, перебування в укритті. Всі ці події негативно впливають на емоційний та психічний стан дітей. За статистикою, наразі майже кожна третя дитина в Україні відчуває тривожність. Тривожні стани – це стан організму, коли відчувається надмірна схильність до тривоги, до хвилювання у якихось певних подіях, коли діти відчувають, що може трапитися якась небезпека. В першу чергу це у дитини буде якась збудливість, це буде страх, да? Страх перебування самій, страх перебування в темряві, страх настання якоїсь події, яка може призвести до погіршення або здоров'я, або емоційного стану. Тобто такі симптоми, якщо дитини наявні, ми можемо чітко сказати, сформулювати, що це саме призвело подія, да? Тобто війна отак вплинула на стан дитини. Діти з особливими потребами, такими як розлад аутистичного спектру, затримка психічного розвитку чи синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, можуть виявляти тривожність особливо гостро. Ознаки можуть включати різкі зміни в поведінці, імпульсивність, надмірна активність або навпаки апатія. Фізичні симптоми, такі як головний біль, відмова від спілкування або зниження інтересу від звичних занять. Батькам варто звернути увагу на будь-які різкі зміни в поведінці і обов'язково консультуватися з фахівцями. Тут уже краще звернутися відразу до лікаря, не ждати нічого, не чекати, не очікувати, тому що чим більше ми затягуємо час, тим тоді гірше прогресує хвороба, і тим тоді ми можемо упустити цей момент і не так швидко це все встановиться потім знову. Чим раніше ми запідозримо його, тим краще воно буде діагностовано і тим швидше буде скориговано. Тому що саме психічні розлади і розлади поведінки, вони не лікуються, а вони коригуються. Тобто дитинка повинна бути направлена до спеціаліста, він потім буде коригувати ці поведінкові розлади. Якщо у вас виникла підозра, що дитина страждає від тривожного стану, варто діяти наступним чином. Перше – це заспокоїти дитинку, тобто обійняти, притулити, сказати, я тебе люблю, все добре, все нормально, мама з тобою поруч, все буде. Вся ситуація контрольована, все нас захищають, все в нас буде добре. Потім навчити дитинку переключатися з ситуації на ситуацію, наприклад, погратися з нею. Також запропонувати дитині в момент цієї тривоги високої, виплеснути свої емоції, переключити на інше. Тобто поплескати голосно можна в долоні, поспівати, посміятись, потупотіти, побігати. Тобто виплеснути ці емоції, щоб вони заглушили ті негативні емоції. Завжди пам'ятайте, що тривожність є важливим сигналом, який не слід ігнорувати. Розуміння і підтримка є першими кроками до поліпшення стану як дітей, так і дорослих. Марія Бардаєва, Іван Киченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці з'явилась неймовірна скульптура «Котигорошко». Де можна побачити арт-об'єкт та що символізує скульптура, дізнаєтесь за мить. У Кременчуці на вулиці Академіка Маслова з'явилась дивовижна скульптура «Котигорошко». Фігура відтворює легендарного героя, відомого з української народної казки, який бореться за справедливість і перемогу добра над злом. Котигорошко – маленький хлопчик, народжений з горошини, уособлює ідею, що навіть маленька на перший погляд людина здатна на великі подвиги. Саме такі персонажі глибоко відображають непохитну волю українців, сміливість і віру в перемогу. Загалом встановлення цієї скульптури – це не лише про мистецтво, а й про важливість збереження та популяризації української культури. Поява арт-об'єкту символізує, що українські традиції живуть, розвиваються і продовжують надихати майбутні покоління. Скульптура «Котигорошко» може стати місцем зустрічей, фотосесій та просто улюбленим куточком для відпочинку. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась виставка авторських робіт мисткині Ольги Бойців. Які картини можна побачити та скільки триватиме виставка – дивіться далі. У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась виставка авторських робіт талановитої мисткині Ольги Бойців під назвою «Натхнення». Навчалася я у місті Полтава по професії художник-оформлювач. Працювала у Палаці культури «Нафтохімік» більше ніж 30 років. Я робила декорації, різноманітну бутафорію, оформляла тематичні вечори, концерти. Я дякую нашій адміністрації за можливість виставляти роботи і нести позитив людям в цей складний для країни час.
Роботи художниці демонструють широкий спектр технік і стилів. Глядачі можуть насолодитись як реалістичними портретами, виконаними олівцем, так і живописними картинами, створеними за допомогою олійних фарб. Люблю малювати тварин, людей, квіти. В своїх роботах я вловлюю непроборкану красу природи через яскраві пейзажі, які створив Бог, творець усього прекрасного на землі. Я працюю в стилі реалізму, імпресіонізму. Перевагу віддаю яскравим кольорам живопису. Для мене важливо донести позитивні емоції до глядача. Незвичайні твори поєднують у собі естетичну привабливість і глибокий символізм. Відвідувачі мають унікальну можливість не лише побачити різноманіття художніх підходів, а й зануритись у світ, який надихає та окриляє. Сьогодні ми відкриваємо персональну виставку Ольги Бойців, яка триватиме до 29 вересня. Якраз День міста стане останнім яскравим завершальним днем цієї виставки. На даний момент ми відкриваємо виставку у малому залі, проте розширимо її 18 числа, продовжуючи у зал після завершення виставки пана Бишенка. Ольга Бойців вкладає у роботи частинку своєї душі, що відчуваються у кожному творі. Тож встигніть відвідати експозицію та насолодитись прекрасним мистецтвом. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Конотопська відьма – неймовірна вистава сучасного українського театру. І вже наступного тижня кременчужани зможуть насолодитись цією постановкою у міському палаці культури. Детальніше про виставу та де придбати квитки дізнаєтесь за мить. Вже 17 вересня на головній сцені міста у міському палаці культури відбудеться неймовірна вистава у жанрі містична фантасмагорія «Конотопська відьма» від сучасного українського театру «Модерн». Ця вистава – це не чиста комедія, це казка для дорослих з дуже жорстоким фіналом. На вас чекають неймовірна акторська гра, казкові декорації та костюми і, звісно, купа емоцій, які ви отримаєте під час перегляду. Серед складу – талановиті українські актори. Подія відбудеться 17 вересня о 18:00 у міському палаці культури. Встигніть придбати квитки онлайн на сайті «Карабас» та «Інтернет-білет», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Маємо захищатись і перемагати. Мусимо досягти наших спільних цілей. Дякуємо нашим військовим, волонтерам і партнерам за все, що робите для України. Слава Україні!